Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград. Новини. День за днем». Мене звати Яна Семенюк. Сьогодні розкажемо про події вівторка. У новому році нові тарифи. Жителі одного з мікрорайонів обласного центру вже з лютого платитимуть за воду більше. Поліцейський, рятівник. У Добровеличківському районі завдяки вчасній реакції правоохоронця вдалося врятувати чоловіка з епілептичним нападом. Виткати Україну. На Кіровоградщині стартувала регіональна частина всеукраїнської акції з рукоділля. Далі про це та інше докладніше. З 1 лютого жителі Завадівки сплачуватимуть за куб води на гривню більше. Тариф складатиме 10 гривень 66 копійок, як і для решти споживачів Кропивницького. Підвищення тарифу на воду ініціювала Інгульська шахта. Це підприємство і є водопостачальником мікрорайону. Начальник управління економіки міськради повідомив, загалом економічно обґрунтований тариф складає більше 16 гривень. За ним сплачуватиме лише 12 школа. Приватні споживачі залишаться на загальноміському рівні. В даний момент підприємством було подано на розгляд тарифи, вони перевірені, вони є економічно обґрунтованими і складають більше 16 гривень. Проте, враховуючи соціальний аспект, підприємство погодилось різницю в тарифі, що стосується споживачів приватного сектору, взяти на себе. І відповідно прийняти тарифи на рішення загальні по місту. Офіцер поліції став рятувальником. На Кіровоградщині дільничний офіцер поліції врятував 34-річного чоловіка. Йому посеред вулиці раптово стало погано. Він упав на землю і втратив свідомість. Як офіцер поліції рятував чоловіка, розкаже Віра Шестакова. На центральній вулиці Добровеличківки чоловік вигукнув і несподівано впав на землю. Рятувати його одразу кинувся офіцер поліції Добровеличківського відділу Артем Мниха. Поліцейський підбіг до потерпілого та зрозумів, що у того епілептичний напад. Він спробував привести його до тями, дістав із кишені куртки ключі, ними розтиснув чоловіку щелепи та вивільнив дихальні шляхи, чим і врятував його від асфіксії. Мою увагу привернув невідомий мені раніше громадянин, який, проходячи повз Добровеличківське відділення поліції, безпідставно впав на тротуарне непокриття. Коли я почав надавати йому медичну допомогу, в мене не було ніяких підручників средств, щоб йому надати першочергову медичну допомогу, дістав із своєї кишені ключі і почав надавати зазначені заходи, які були націлені на надання цієї першочергової медичної допомоги. Допомагав рятувати чоловіка колега Артема. Вони вже разом і викликали швидку. Медичні працівники говорять, що допомога чоловіку була надана професійно та вчасно. Це і врятувало йому життя. Життя людини із епілептичним приступом було врятовано і визвана вчасно швидка медична допомога. Бригада екстреної медичної допомоги далі транспортувала цього хворого у лікувальний заклад, де йому й продовжилося надання медичної допомоги. Начальник Добровеличківського відділу поліції говорить, що заняття з надання першої медичної допомоги у них проходять постійно. Каже, що саме вони допомогли його підлеглому так професійно надати першу медичну допомогу. Працівник поліції зміг зорієнтуватися на місці завдяки тим професійним навичкам, які ми на протязі 2017 року здобували в системі службової підготовки. Нами постійно проводиться робота з медичними працівниками, медичними установами, які на базі нашого відділення поліції навчають наш особовий склад. Поліцейський же говорить, що на його місці так вчинив би кожен. Віра Шестакова, день за днем. Пожежну рятувальну техніку та спорядження передали Кіровоградському гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загони вогнеборців з Олександрії, Олександрівки та Новоукраїнки отримали 4 сучасних пожежних автомобілі МАЗ вартістю понад 4 мільйони гривень кожен. Новий тягач «Форд» з напівпричепом і тралом рятувальники використовуватимуть для перевезення важкої інженерної техніки не лише в області, а й по всій Україні. В районі підрозділи передали нові дихальні апарати, піноутворювачі, уніформу та піротехнічне обладнання. Їх закупили за кошти місцевих бюджетів та ДСНС України. Віднині потреба рятувальників у сучасних пожежних машинах в області закрита на 50%. Підрозділи Малої Виски, Олександрівки, Новоукраїнки та Кропивницького укомплектовані 100%. Позитив в тому, що кожне виробництво автомобілів робиться запит на містах, починаючи з водія. Як йому зручно працювати з насосом, які відсіки, висота автомобіля. Тобто кожна дрібниця, вона враховується при виробленні нового автомобіля.
Оці чотири автомобілі, вони відрізняються від попередніх чотирьох. Відрізняється по висоті, зменшили висоту на 20 сантиметрів, щоб вони заходили в бокси. Покращена робота внутрішніх відсіків, максимально використано нержавіючий матеріал для того, щоб вони з часом менше від такої агресивної середи цепіноутворювача і таке інше не могли гнили. Ну і деякі технічні характеристики покращені. «Ткана Україна» – мистецький проект з такою назвою стартував в Україні. Майстрині з різних регіонів ткатимуть частини української мапи. З притаманними окремій області візерунками. Такий проект в Україні реалізується вперше. Відбуватиметься за підтримки Міністерства культури. Кіровоградщину ткатиме знана майстриня Валентина Добровольська. Перші стібки поклала разом зі своїми ученицями. Під наглядом ткалі юні майстрині прокладають перший рядок. Від нього залежить міцність килимкової Кіровоградщини. Це для того, щоб наша майбутня робота не розпустилася. Це ми робимо на початку роботи та кінці роботи. Далі на підготовлену основу покладуть характерний для Кіровоградщини орнамент. Його, як і решту візерунків, затверджували у Міністерстві культури. Символ для нас – це земля, ненька земля. На чорному фоні в Кіровоградській області і ткалі всі наші майстри. Вони дають насиченість всіх цвітів, вони ярче смотряться, інтересні смотряться робота, коли на чорному фоні. Це класика. Порівняно з іншими регіонами, кропивницька ткаля матиме вдвічі більше роботи. Пані Валентина визвалася ткати ще й Кримський півострів. Аби впоратися вчасно, керівниця департаменту культури пообіцяла організувати інших майстринь в допомогу. Хотілося б, щоб це були не тільки майстри. Можуть бути учні, які теж займаються, які є ткалями, майбутніми ткалями, які займаються в цьому напрямку і в нашому дитячо-юнацькому центрі, і в гуртках, які працюють у клубах Кіровоградщини. Дійсно, ми всі долучимося до того, щоб зробити цю справу загально, регіональною. Виткані області в єдину мапу поєднуватимуть в лютому у Києві. На зберігання передадуть на схід України. Юлія Бабак, Анатолій Басистий. День за днем. Спортсменка з Кропивницького, призерка двох паралімпійських ігор Ольга Свідерська отримуватиме довічний пансіон як почесний громадянин міста. За це сьогодні проголосували члени виконавчого комітету міської ради. Виплати почнуться вже з січня нинішнього року. Сума, яку щомісяця отримуватиме спортсменка, складає 800 гривень. Проте, як розповіла начальник відділу кадрової роботи міської ради Світлана Балакірєва, цю суму планують збільшити. Давно змінювалася вже ця цифра. У нас є плани, що в 2018 році депутатам буде запропоновано новий проєкт рішення про положення почесного громадянина. І є такі сподівання, що, можливо, ця сума буде змінена в більшу сторону, оскільки на сьогоднішній день вона досить невелика. Наразі це всі новини. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzadanews@ukr.net. Я ж з вами не прощаюсь. Далі інформаційний вечір продовжить програма «Тема дня». Тож зустрінемось за декілька хвилин. Залишайтесь з нами.